Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 26 серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В цій годині говоримо про міжнародну адженду. Іран домовився зі Сполученими Штатами Америки про пом'якшення санкцій, і це дасть змогу Україні збільшити постачання нафти в Китай, що ставить під загрозу російський експорт. Таку інформацію наводить видання Bloomberg, додаючи, що перед цим США просили Іран зупинити поставки в Росію ударних дронів «Шахет». А в цьому контексті аналітики згадують ще одну нещодавну домовленість між Тегераном та Вашингтоном. Зокрема, вона стосується обміну полоненими, які роками сиділи у тюрмах. В обмін на звільнення американців Тегеран виторгував розмороження частини своїх активів, арештованих в рамках санкцій після розриву ядерної угоди. Нині аналітики розмірковують щодо того, чому саме зараз відбуваються такі домовленості між Тегераном та Вашингтоном, чи стоїть за ними щось масштабніше і чи послабить свої зв'язки Тегеран із Москвою. Адже на цьому тлі напередодні іранський генерал відвідав Москву, де нібито обговорював питання посилення іранського кордону від нападу терористів. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, головна новина сьогодні, яка стосується Ірану, полягає в тому, що, за даними Bloomberg, Іран отримав певні санкційні пом'якшення з боку США. Як пише видання, місяці таємної дипломатії між двома країнами вже привели до прогресу в обміні полоненими, розблокуванні заморожених іранських активів і, можливо, навіть у питанні збагачення Іраном урану. Але ключовою на сьогодні є домовленість щодо потоків нафти. Офіційні особи США не публічно визнають, що Сполучені Штати поступово послабили певні санкції щодо продажу іранської нафти. Тегеран відновив видобуток до найвищого рівня з моменту введення заборони 5 років тому і постачає до Китаю найбільше сирої нафти за останнє десятиліття. А іранські чиновники вже впевнені, що незабаром вони качатимуть ще більше нафти на світовий ринок. Ну і тут експерти запевняють, що у питанні збільшення обсягів нафти на ринку, а значить і зниження її ціни, Іран та США нібито мають спільні інтереси. Потік пропозиції допомагає знизити ціни на нафту, які цього тижня впали нижче $85 за барель у Лондоні, забезпечуючи полегшення споживачам і центральним банкам після років шаленої інфляції. Зниження вартості бензину, зараз близько $4 за галон, також може сприяти кампанії президента Джо Байдена на виборах у 2024 році. Це традиційна гра в енергетичну дипломатію – укладати угоди, щоб отримати додаткові барелі нафти. Економічні інтереси США та Ірану збігаються, коли справа доходить до збільшення кількості барелів на ринку. Ну і тут цікаво, що представник Державного департаменту США заявив, що Вашингтон нібито продовжує суворо дотримуватися жорсткої системи нафтових та інших санкцій проти Ірану. Але схоже, що такі домовленості, вони просто не виходять у публічну площину. Адже США і Іран напередодні досягли іншої домовленості щодо можливого обміну полоненими, в обмін на що Іран отримає заморожені $6 мільярдів доходу від іранської нафти, які свого часу застрягли у Південній Кореї. Тобто Іран все ж таки починає отримувати частину заморожених активів. Хоча в Білому домі кажуть, що це взагалі дві непов'язані теми – обмін полоненими і розморожування активів. Але з іншого боку, з'являються навіть повідомлення про те, що Іран нібито значно уповільнив виробництво збагаченого урану близького до збройового. І ця подія також дивним чином чомусь співпадає в часі із низкою інших, так би мовити, підкилимних домовленостей. Щодо продажу нафти Іраном, то хоч в США і заперечують послаблення санкцій офіційно, але все ж таки лунає інформація, що Вашингтон з одного боку все ще проти постачання іранської нафти більшості клієнтів Ірану, якими вони були до санкцій, таких як Південна Корея, Японія чи європейські країни. І зрештою на цьому етапі дійсно виглядає так, що нібито нафтові санкції продовжують діяти в повному обсязі. Але в той же час Вашингтон, схоже, погодився закривати очі
на розширення продажу іранської нафти до Китаю. І от за даними Міжнародного енергетичного агентства, яке базується в Парижі, видобуток в Ірані в липні місяці зріс до 3 мільйонів барелів на день, що є найвищим показником з 2018 року. Ба більше, в уряді Ірану заявили, що Тегеран розраховує збільшити видобуток нафти до майже 3,5 мільйонів барелів найближчими тижнями. І тут виникає цікава ситуація. Тому що до моменту накладання санкцій на Іран у 2018-му Тегеран тоді вийшов на потужність у 3,8 мільйона барелів. Тобто Іран фактично виторгував зараз собі ті умови, які були до санкцій. Було 3,8, зараз вони хочуть добувати 3,5. Отже, тепер у експертів виникає логічне питання. То санкції працюють, як запевняє Вашингтон, чи все ж таки на них закривають очі, коли мова йде про продаж іранської нафти до Китаю? Але, як запевняють аналітики Bloomberg, на такий хитрий крок США могли піти, аби стабілізувати ціни на нафту у світі, а також, аби поступово витісняти російську нафту з китайського ринку. Тобто, з одного боку, вихід Ірану на ринок б'є по зусиллях ОПЕК+, скоротити видобуток нафти і, відповідно, підняти на неї ціни. А з іншого боку, Іран пропонує Китаю знижку, що, відповідно, може потіснити Росію. Оскільки більшість потенційних покупців все ще закриті, Іран зрештою покладатиметься на апетит Китаю. Пекін черпав іранські барелі, щоб заповнити свої стратегічні запаси, заохочений значними знижками, які Тегеран пропонує, щоб конкурувати з російськими поставниками, відкинутими Європою. За словами трейдерів, два основних сорти в Ірані наразі торгуються зі знижкою до марки Brent понад $10 за барель. Ну і тут, схоже, Вашингтон намагається грати в таку цікаву гру, тому що для Ірану все ще закриті міжнародні банківські системи типу SWIFT, що не дозволяє вільно торгувати, аби з іноземних інвестицій Ірану буде дуже важко збільшити виробничу потужність, як вони хочуть. Крім того, Тегеран, який втратив доступ до міжнародних перевезень та страхування внаслідок санкцій, має тепер десь шукати нелегальні оці тіньові танкери для перевезення своєї нафти. А ці танкери тіньові вже забрала собі Росія після західних санкцій у 2022 році. Отже, Іран має або витіснити тут Росію і отримати ті танкери для тіньового перевезення, або ж намагатися рухатися далі, щоб отримати зняття санкцій. Ба більше, тут розкривається цікава деталь. Справа в тому, що 16 серпня видання Financial Times повідомило, що США підштовхують або змушують Іран припинити продаж ударних дронів Росії. Відомо, що ця тема піднімалася під час закритих переговорів між адміністрацією Байдена та іранським урядом в Катарі та Омані раніше цього року. А звісно, що теми обговорення там набагато ширші, і ці безпілотники Шахет тут займають лише таку часткову роль. Але вони чітко вкладаються у прагнення США зменшити напруженість. І от якраз Financial Times ще 10 днів тому писало, що одна із поступок з боку США може полягати в тому, що вони, в обмін на те, що Іран перестає постачати Росії дрони, заплющують очі на вже запроваджені санкції щодо нафти. Учасники переговорів сподіваються, що непрямі переговори приведуть до того, що обидві сторони домовляться про заходи деескалації. Для Ірану це означало погодитися не збагачувати уран вище 60%, покращити співпрацю з МАГАТЕ та взяти на себе зобов'язання не націлюватися на американців, сказав іранський чиновник. У свою чергу, Вашингтон утримається від запровадження нових санкцій у деяких сферах, за винятком тих, що стосуються прав людини, і не буде суворо контролювати санкції, які вже діють щодо продажу нафти, додав іранський чиновник. Ну і до слова, всі ці переговори проходили під офіційним приводом обмін полоненими. Зокрема, Іран має звільнити 5 американців в обмін на звільнення кількох іранців. І от держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що угода щодо обміну полоненими не пов'язана з будь-яким іншим аспектом політики Вашингтона щодо Ірану,
Хоча в МЗС Ірану заявили, що невід'ємною частиною виконання угоди зараз був якраз таки доступ до 6 мільярдів доларів його нафтових надходжень, які заморожені у Південній Кореї. Тобто все ж таки питання обміну полоненими було частиною більш широких переговорів. Наприклад, видання «Аль-Джазіра» взагалі наводить думку, що спроби вести дипломатію з Іраном пов'язані із війною в Україні та з безпекою на Близькому Сході. Мовляв, Байден прагне зменшити або принаймні зупинити розвиток відносин між Іраном та Росією. Адміністрація Байдена має особистий інтерес і побоюється відносин Ірану з Росією. Захід наполегливо працює над постачанням боєприпасів, необхідних Україні, у той час як Росія вже виснажилася і благає Іран і Північну Корею поставити їм безпілотники, снаряди та міномети. США усвідомлюють, що Тегеран дуже багато інвестує у виживання російського режиму і прагнуть змінити цей наратив, а також забезпечити мир Тегерану з іншими сусідами на Близькому Сході. Але той самий Тегеран у властивій йому манері намагається, звісно, далі торгуватися. Зокрема, 3 дні тому командувач сухопутними військами «Артеш», бригадний генерал Кіомарс Гейдарі, відвідав Москву, де зустрівся зі своїм російським колегою, генералом Олегом Салюковим і заступником міністра оборони Росії Олександром Фаміним. І тут аналітики Вашингтонського інституту вивчення війни припускають, що Іран прагне нині за допомогою Росії наростити сили контролю над своїм кордоном для боротьби з нібито тероризмом. А чому нібито, зараз поясню. На це вказує візит Гейдарі до російського центру обладнання для спостереження за кордоном і центру виробництва оборонної техніки. І після цього Гейдарі заявляє, що Тегеран буде співпрацювати з Москвою щодо посилення безпеки на кордоні з боротьби з тероризмом. Але тут варто пам'ятати, що під терористами іранська влада має на увазі ледь не всі сусідні країни. В той же час, попри всі витоки про ці перемовини між Тегераном та Вашингтоном, попри можливі санкційні пом'якшення, про які вже всі кажуть, держсекретар США Ентоні Блінкен запевняє, що політика США щодо Ірану взагалі ніяк не змінилася. Ми продовжуємо проводити стратегію стримування тиску та дипломатії. Ми, як і раніше, віддані тому, щоб Іран ніколи не отримав ядерну зброю. Ми продовжуємо притягувати режим до відповідальності за його порушення прав людини, дестабілізаційні дії в регіоні, фінансування тероризму, надання безпілотників Росії для використання нею у війні проти України. Ми чітко дали зрозуміти, що Іран повинен деескалувати, щоб створити простір для майбутньої дипломатії. Ну і хоча частина експертів додає, що про якесь покращення відносин між Іраном та США, ну а тим паче про відривання Ірану від Росії, говорити ще дуже-дуже рано і, на жаль, не доводиться. Тим не менш, але це ледь не перші переговори між США та Іраном без європейських посередників. А тому нібито прогрес можливий, втім все залежить від самого Ірану. Однак, докладніше цю тему пропоную далі обговорити з політологом. Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, радий вітати. Вітаю вас. Ну що ж, бачимо, що за даними Bloomberg, США нібито дещо пом'якшили нафтові санкції проти Ірану, хоча Вашингтон це публічно не підтверджує, каже, що все як було, так і залишається. Ну і тут, відповідно, виникає одразу логічне питання, якщо дійсно ці санкції було пом'якшено, чи дозволить оце збільшення потоків нафти з Ірану, принаймні в Китай, ну частково витіснити звідти Росію, чи принаймні посунути її з того ринку? Я думаю, що тут відразу декілька цілей з боку США. По-перше, не тільки, скажімо так, врівноважити російську нафтову присутність в Китаї через збільшення експорту іранської нафти, але ще й спробувати зменшити зростання ціни на нафту. Я думаю, що це теж важлива мета,
Крім того, переговори між США і Іраном активізувалися відразу з декількох питань. Це і безумовно відновлення ядерної угоди, ну щоб не допустити, скажімо так, фінальний ривок Ірану до ядерної зброї. Це звільнення американських громадян, які знаходяться в іранських в'язницях, і тут теж дуже важливо було для США знайти певне порозуміння. Ну і намагання трошки відтягнути Іран від активної співпраці з Росією. Є ще співпраця з Китаєм. Тут буде більш важко зробити якісь проблеми в стосунках. От головне зараз, щоб не було надмірного зближення з Росією. Тому це така багатоходівка з боку США. Спрацює вона чи ні, подивимося, як воно буде далі. Але США намагається реалізувати от в цих діях відразу декілька завдань. Отут дійсно ви вже відзначили, що ну Росії потрібен Іран, як мінімум, як постачальник зброї, як партнер у цій війні. Але окрім США, Китай так само має свої певні плани щодо Ірану. І тут питання в тому, як далеко і США, і Китай зі своїх боків готові зайти у питання того, щоб зірвати аж надто небезпечне зближення Тегерану та Москви. А чи готовий Китай, як то кажуть, боротися за те, щоб Іран був лише під його впливом і менше, знаєте, співпрацював із Москвою? Я не думаю, що буде якась активна боротьба за симпатії Ірану. Не та ситуація і не той об'єкт. Об'єкт важливий, але це інтерес самих іранців. Іран хоче побудувати відносини і з Росією, і з Китаєм, причому Китай більш привабливий. І з точки зору економічних стосунків, зокрема, як ринок нафти, і з точки зору обходу американських санкцій, тут китайці, до речі, і росіянам допомагають. І Китай не грає, знаєте, так от ривками. Це Росія намагається все відразу і в повному обсязі. А Китай поступово розкидає свої мережі, він створює такі коаліції. І думаю, що стосунки між Іраном і Китаєм, вони будуть розвиватися і далі. Це виклик, безумовно, для США. Вони не можуть цьому завадити. От тут якраз і Іран, і США, і Росію також об'єднує якраз протистояння з Сполученими Штатами. І те, що зараз Сполучені Штати намагаються хоча б трохи загальмувати цей процес, ну щоб не відбулося швидкого створення, ну як це іноді кажуть, вісь зла, щось подібне. От вони намагаються грати на певних протиріччях між цими країнами. А протиріччя є. Ну, наприклад, між Іраном і Росією нещодавно виникла ну така достатньо гостра дипломатична суперечка. Росіяни, які намагалися, ну скажімо так, задружитися з Об'єднаними Арабськими Еміратами, я думаю, що там гроші зіграли головну роль, ну вони погодилися визнати суверенітет Об'єднаних Арабських Еміратів над низкою островів в Персидській затоці. І це викликало величезне роздратування Ірану. Після цього Іран, між іншим, заявив, що він визнає територіальну цілісність України. Ну, між іншим, вони анексію Криму ніколи не визнавали. І анексію інших окупованих територій також. От тут теж от ми бачимо розбіжності інтересів. І Іран ну, показав Росії, що бізнес бізнесом, антиамериканізм теж добре, але якщо Росія діє всупереч іранським інтересам, то Іран про це швидко нагадає. Але тим не менш тут проблема є. Ну і те, що от зараз Іран війшов в склад БРІКС, ну вірніше війде з 1 січня наступного року, тут теж є певний компроміс. Я думаю, що таким чином і Китай розширює кількість своїх союзників в складі БРІКС. Ну і Росія теж сподівається, що з Іраном можна буде домовлятися. Тут якраз от ставка на антиамериканізм робиться. Хоча інші члени БРІКС, там Бразилія, Південна Африка, Індія особливо, да і деякі нові члени, Саудівська Аравія або Об'єднані Арабські Емірати, я думаю, що вони будуть проти конфлікту з Заходом. Тому тут дуже складна і суперечлива комбінація. Тут
працюють егоїстичні національні інтереси, в яких, безумовно, є ідеологічна складова, от як у Ірану і Китаю. Але так чи інакше, тут не можна робити оцінок шляхом спрощення. Знаєте, але тим не менш таке цікаве співпадіння в часі з'явилося, тому що буквально 16 серпня Financial Times пише про те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки почали тиснути на Іран, щоб той перестав постачати Росії безпілотники. І нібито тоді, 16 серпня, Іран виставив умову щодо пом'якшення нафтових санкцій. Сьогодні ми вже бачимо, видання Bloomberg пише про те, що США нібито пом'якшили ті санкції, але офіційно це не визнають. І отут виникає питання, от як ви гадаєте, як себе далі буде поводити Іран в цьому контексті у питанні постачання зброї Росії, бо нібито США пішли на певну поступку. І чи це, можливо, такий ситуативний союз, коли і США, і Ірану вигідно, щоб було більше нафти на ринку, і, відповідно, на жаль, у питанні цієї військової співпраці Ірану і Росії може нічого і не змінитися? Ні, я думаю, що питання постачання зброї Росії, воно є пріоритетним для США, і тиск є на Іран ще з минулого року. І про санкції казали, і вводили додаткові санкції от по зброї. Але в чому проблема? Іран пристосувався до західних санкцій, причому достатньо давно. Да, вони створюють купу проблем, але ми побачили, що Іран для навіть своїх шахедів вони знаходили західні компоненти. І свій досвід, як обходити західні санкції, вони і Росії передавали, росіяни теж швидко побудували таку систему. Тому, я думаю, тут ситуація трохи складніша. В чому проблема? В тому, що Іран зараз вже домовився про продаж технології своїх шахедів. Вона не така вже складна, але тим не менш. І Росія вже будує великий завод щодо вироблення оцих самих шахедів, але вже під російським прапором. Тому Іран може і не продавати далі свої шахеди. Цьому вже нема потреби. Да, по деяких інших видах зброї, ну, наприклад, по ракетах. Можливо, якісь постачання ракет чи от артилерійські снаряди, наприклад. Тут я не знаю, тут військових експертів треба питати по калібрах, там є відповідність чи ні. От у Північній Кореї вони точно закупаються артилерійські снаряди, тому що там радянські калібри. А тут от ситуація може бути інакшою. Але тим не менш, я думаю, що Іран зараз для того, щоб піти на от таку торгівлю в лапках з Сполученими Штатами, домовитись про певне зменшення санкцій, про те, щоб от більше нафти було на світових ринках з Ірану, вони можуть піти на формальне обмеження або навіть на паузу в торгівлі зброєю з Росією. Для Ірана це не проблема. Нафта більш важлива. Тим більше, от що також треба враховувати, на китайських ринках, по суті, на китайських нафтових ринках, по суті, Росія є конкурентом для Ірану. І Штати це розуміли, тому от і запропонували таку угоду. Так що в цьому сенсі багата ходівка є і з боку Сполучених Штатів. Вони використовують якраз протиріччя між Іраном і Росією, і в плані деяких геополітичних питань, і з точки зору от конкуренції на ринку нафти. І тому для них важливо зараз дійсно трошки відтягнути Іран від Росії. Спрацює це чи ні, подивимось, як воно буде далі. На жаль, от протиріччя, ідеологічні протиріччя між Іраном і США, Росією і США, вони, ну, вони достатньо вагомі, і вони об'єктивно зближують от всі ці авторитарні режими і так чи інакше створюють можливість для їх ситуативної співпраці. Щодо багатоходівки США, тут цікава деталь, що нібито і пом'якшили санкції щодо нафти, щодо поставок цієї нафти до Китаю, але ж Іран так і не має доступу до міжнародних банківських послуг, до того ж Свіфту. І що цікаво, Іран досі не має доступу до західного страхування суден. І зараз я бачу, що західні ЗМІ почали писати про те, що Ірану доведеться шукати десь тіньовий флот, щоб збільшувати це постачання нафти, а весь тіньовий флот, в принципі, вже під себе підім'яла та ж Росія, бо в неї така сама ситуація. От на вашу думку, як тут буде Іран викручуватися? Бо нібито і дали пом'якшення щодо експорту нафти,
А нібито і немає тих пом'якшень, бо треба шукати варіанти, як викручуватися з цього. Ну, я думаю, що все ж таки певні можливості у Ірану були і раніше. Іран в тіньову торгував з Китаєм нафтою ще з 80-х, 90-х років. Це давня історія. Тому думаю, що певні можливості є. От для розширення торгівлі нафтою, да, тут можуть виникати проблеми. Тут Іран, да, буде шукати партнерів, можливо, і Китай буде шукати варіанти, тому що це його інтерес отримати додаткову іранську нафту. Між іншим, тут ще вигода Китаю в тому, що вони диверсифікують питання, скажімо так, постачання нафти для себе, щоб не було залежності тільки від Росії. Ми вже побачили, особливо не ми, вірніше, а от Європа побачила, наскільки це небезпечна монопольна залежність від одного постачальника енергоресурсів по газу. І от Європа стикнулася з проблемами із-за цього. Китайці теж враховують такі ризики. Тому, да, от вони шукають рівновагу, щоб не тільки Росія, але й Іран був. Але щодо СВІФТу і банківського забезпечення, от я думаю, в цьому якраз і сенс, інтерес приєднання Ірану до БРІКСу. У БРІКСа є власний банк, до речі, в Шанхаї. І я думаю, що от Іран розраховує на те, що Китай буде допомагати в банківських розрахунках. Для нього це буде хоча б часткова, хоча б умовна відносна легалізація. Тому що раніше це була торгівля в чорну або в сіру своєю нафтою. А зараз, ну, частково це буде легалізовано. Так що тут вони, я думаю, будуть сподіватися більше на Китай. Ви трохи раніше згадали про те, що Росія може закупати або закупає у Північної Кореї ті ж самі снаряди. І я згадав, що буквально кілька днів тому була новина про те, що адміністрація Джо Байдена заявила, що готова навіть спілкуватися з Кім Чен Ином, аби якось досягти розрядки в цьому напруженні і дійти до якоїсь деескалації. І отут виникає питання, наскільки взагалі притаманно для американської політики, для американської дипломатії демократів от іти на такі діалоги з лідерами Північної Кореї, з лідерами Ірану, тому що вже лунають припущення, що, мовляв, ну, якось дуже м'які стали Штати і іноді навіть ведуться на певний шантаж. Ну, шантажу, ну, в даному випадку немає. От в часи Трампа, да, елементи шантажу були. Тоді молодий північнокорейський лідер, ну, дійсно демонстрував свій авантюризм, лякав весь світ можливістю застосування ядерної зброї. І тоді президент Трамп пішов на переговори. Да, це була адміністрація республіканців, але тим не менш. Сполучені Штати пішли на переговори. Щодо демократів, ну, ядерну угоду на США уклали з Іраном, ну, разом з європейцями, президентства Обами. Тому тут не стільки партійна ідентифікація працює, партійна особливість правлячої адміністрації США проявляється, скільки все ж таки ситуативний інтерес. Якщо треба, якщо в США вважають, що інтерес їх країни на даний момент потребує певних перемовин і домовленостей, вони на це йдуть. Свого часу із Радянським Союзом періодично домовлялися, були і періоди загострення, але були і періоди пом'якшення в стосунках. Щодо Північної Кореї, думаю, що зараз спрацьовує нинішня кризова ситуація в цій країні. Там просто голод починається. Внаслідок і природних проблем, але й внаслідок комуністичної і тоталітарної економічної політики. І США, можливо, враховують цю ситуацію і хочуть, ну, скажімо так, продемонструвати Північній Кореї таку морквинку, що ми вам готові допомогти, зокрема, там, можливо, і продовольством, і деяким, скажімо так, деякими економічними послабленнями, але таким чином, щоб ви не постачали зброю Росії. Ми не знаємо, Москва ж теж пропонує свої морквинки для Північної Кореї, тому тут важко сказати, що візьме гору. Знов таки, це проблема ідеологічна, природу політичну, авторитарну, агресивну природу таких режимів, як Північна Корея, Іран, деякі інші, не зміниш.
ти можеш з ними домовлятися, але вони не зміняться. І зиск від таких угод буде ситуативний і обмежений. Між іншим, от в цьому контексті дуже показова зараз дискусія, яка розпочалася і на Заході. От дуже добре, що тут знов задав тон Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великобританії. Ну, це стосується вже перемовин з Росією по Україні. От він дуже добре сказав, що з такими гангстерами в політиці, як сучасний російський режим, нема сенсу домовлятися. Да, ви можете домовитись, але миру це не принесе. Ну, це в такому стратегічному вимірі. Ситуативні домовленості, да, можуть бути. По Ірану, ну, ми ж побачили, спочатку домовились, потім розірвали. Так чи інакше, Іран реалізує свою ядерну програму. Зараз, ну, можливо, на певний час домовленості з Іраном спрацюють, дадуть певний ситуативний ефект. Але все рівно принципові, стратегічні, політичні протиріччя між Заходом і Іраном, вони будуть зберігатися і надалі. А з Північною Кореєю так точно. Тому що, ну, це абсолютно антагоністичні режими. Тому зараз США можуть певною мірою скористатися ситуацією. Але враховуючи специфіку молодого північнокорейського лідера і самого цього режиму, я не впевнений, що вони підуть на принципові поступки. Пане Володимире, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую, до побачення. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!